Україна-ЄС. Скільки чекати від старту переговорів до реального членства та чи можливий вступ під час війни? Міжпарламентська рада Україна-НАТО. Офіційний Київ сподівається на чіткий сигнал з Вашингтонського саміту Альянсу. Спецтрибунал. Повернення депортованих дітей та звільнення полонених журналістів. Ключові підсумки сесії Пар'є. День Конституції. Україна відзначила 28-му річницю прийняття основного закону. Україна відзначила 28-му річницю прийняття Конституції. Основний закон держави ухвалили 28 червня 1996 року о 9 годині 20 хвилин, після майже доби безперервної роботи. За проголосували 315 народних депутатів. До ухвалення Конституції фактично 6 років тривав конституційний процес. Всього було напрацьовано 15 проєктів основного закону країни. Він закріпив непорушні принципи правової держави – суверенної, демократичної, європейської. Найвищою цінністю для нас є людина, її життя, честь, гідність, недоторканність і безпека. Це величезне свято! Для мене тоді важливо було саме забезпечити норми, які гарантують національний тип української державності. Тому я пильнував в основному такі статті, як 10 стаття Конституції, щоб однозначно було записано, що єдиною державною мовою є українська мова. Юридичний процес приєднання України до європейської родини закладено. Цього тижня в Люксембурзі міністри з питань Європи усіх держав-членів ЄС та українська урядова делегація розпочали вступні переговори. Вітаючи Україну та Молдову зі стартом переговорів, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що шлях попереду буде складним, але сповненим можливостей. Це дуже гарна новина, що сьогодні Європейський Союз розпочинає переговори про вступ з Україною та Молдовою. Ми стоїмо на порозі важливого і трансформаційного моменту для цих двох країн і для нашого Союзу. І ми відзначаємо цінності та принципи, які пов'язують нас разом. Європейський Союз завжди був чимось більшим, ніж політичний та економічний союз. Це свідчення нашого колективного прагнення до миру, безпеки, демократії та процвітання. Одночасно із запуском переговорів проводилися перемовини про тристоронній компроміс України, Євросоюзу та Угорщини. Будапешт до останнього гальмував процес. Щоб отримати зелене світло, офіційному Києву довелося взяти зобов'язання узаконити 11 вимог, що стосуються угорської меншини на Закарпатті. Угорські тези з'явилися у переговорній рамці, повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. У Брюсселі поспішали оголосити про вступні переговори з Україною до головування Угорщини в Раді ЄС, що розпочнеться з 1 липня, і це вдалося. Відзначають українські політики. І до сьогодні ми були державою, яка здобула статус кандидата на вступ, але повної впевненості ще не могло бути, чи реалізуємо цей статус. А від сьогодні це вже точно впевненість. Україна неодмінно буде повноправним членом Євросоюзу. Кожна держава, що стала членом ЄС, пройшла через аналогічний формат перемовин. Україна спробує зробити це швидше, ніж інші. Але незмінно у спільних інтересах нашої держави та усієї Європи. Після першої міжурядової конференції про вступ України до ЄС протягом півроку ми маємо зробити оцінку відповідності нашого законодавства до європейського. Рухатись планомірно і поступово, крок за кроком, виконувати ці задачі, щоб ми мали вже фіналізовані рішення про вступ. Ну, ідеально було б, звичайно, щоб українці обирали депутатів Європарламенту 2019 року. Ми є частиною Європи, частиною європейської сім'ї і потребуємо цього юридичного статусу члена Євросоюзу. Тому, розуміючи різні складнощі, я налаштована оптимістично, я вірю в нашу українську сім'ю, українську команду. Це тривала динамічна робота, але нам треба усе зробити для того, щоб вона стала і ефективною, і результативною такою, як і підготовчий процес. Тому що жодна країна Євросоюзу не подолала підготовчий шлях за такий короткий час. Зараз нас чекає додаткова серйозна робота. Це серйозний виклик для всієї системи. І нам потрібно побудувати нашу спроможність як в міністерствах, в Кабінеті міністрів, так і у Верховній Раді, на регіональному рівні, для того, щоб нам вдалося пройти цей шлях ефективно і відносно швидко.
Водночас цього тижня на полях саміту лідерів країн ЄС Україна та Євросоюз підписали важливий документ – безпекову угоду. Документ передбачає, зокрема, продовження військової допомоги Україні, допомоги в енергетиці, сприяння вступу в ЄС, підтримку миру в Україні та санкції проти РФ. Менше двох тижнів до саміту НАТО у Вашингтоні. Попри надію України на отримання запрошення до членства в Альянсі, у Вашингтоні наразі активно обговорюють умовний міст до членства. Його хочуть згадати в декларації саміту, щоб було чітко зрозуміло, що наразі в союзників позиція посунулась далі, ніж просто відкриті двері НАТО. Народні депутати впевнені, що проти нас ситуація, яка складається в самому Альянсі та навколо нього. Утім, саме на цьому ювілейному саміті НАТО Україна очікує лобіювання нашого членства. Україна має чітке бачення і прозорі реалістичні очікування від майбутнього саміту. І в першу чергу це просування до членства в НАТО. І нам потрібна ваша сильна підтримка в НАТО, щоб наблизити Україну до цієї стратегічної мети. Ми твердо переконані, що запрошення України вступити в НАТО на Вашингтонському саміті буде візіонерським кроком, який буде демонструвати принципи Альянсу. Це сила, єдність і рішучість. Для нас найкращим рішенням було б, якщо нам надали політичне запрошення, про яке ми говоримо нашим колегам, нашим союзникам, що це не запускає процес вступу до України до НАТО, але точно резервує за нами цей 33-й стілець в Альянсі. З початку 2022 року майже 6 мільйонів українців знайшли притулок у Європі, а понад 500 тисяч переїхали за межі Європи. Про підтримку біженців з України говорили під час літньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Зачепили тему звільнення з полону українських журналістів та повернення депортованих Росією дітей. Також під час Українського дня у ПАРЄ ухвалили три резолюції, зокрема про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, про удосконалення застосування санкцій проти Росії та про захист національної ідентичності від російських культурних чисток. Не забуваємо про вже діючий компенсаційний механізм. Є пропозиція розширити категорії воєнних злочинів, за які може вона отримати компенсації, і на знищену культурну спадщину. Адже сьогодні Росія намагається стерти нашу ідентичність, що є геноцидальним злочином. Ми говоримо про різні юридичні механізми, які можуть застосовуватись для того, щоб Росія несла відповідальність. Під час сесії ПАРЄ обрали нового генерального секретаря. Ним став Ален Берсе. Наш головний пріоритет – це сильна підтримка України, це підтримка всіма континентами, це підтримка всіх наших цінностей, демократичних цінностей, верховенства права і прав людини. Розгромне рішення для Росії. Європейський суд з прав людини виніс вердикт у справі Україна проти РФ щодо Криму і визнав її винною у систематичних порушеннях прав людини в тимчасово окупованому півострові. Йдеться про переслідування кримчан за проукраїнську позицію, депортацію до РФ українських засуджених у сфабрикованих справах. Вітчизняний політиком довів, що систематичні порушення прав людини є частиною кампанії репресій країни-агресорки. Вона включала зникнення людей, незаконні затримання, жорстоке поводження, заборону на відмову від російського громадянства, на українські ЗМІ та українську мову в школах. Наш обов'язок, незважаючи на ті, скільки років ми будемо боротись, щоб от ті стрілочники всі були покарані. От ті слідчі, ті судді, от ті прокурори, які виносили оці незаконні рішення, да, так звані вироки. Ні, ми будемо, це потрібно робити, як в час війни. Да плівати я хочу на те, що там Росія що приймає або не приймає, або з чим погоджується, або ні. Є міжнародне право. З початком повномасштабної війни одним з ключових викликів для України стало масове внутрішнє переміщення громадян. Нині в країні майже 5 мільйонів ВПО. Аби забезпечити їх доступним житлом, необхідно оновити законодавство. Під час публічних консультацій профільний парламентський комітет отримав рекомендації щодо нових законодавчих ініціатив та передав їх уряду. Наразі, за словами парламентарів, серед основних проблем ринку нерухомості українці називають тіньовий ринок оренди, неадекватну цінову політику та відсутність якісного житла, а також труднощі в комунікації цієї влади та ВПО і зарегульованість державних програм «Є оселя» та «Є відновлення».
Перш за все, нам потрібно формувати соціальний житловий фонд, фонд, яким будуть володіти наші органи місцевого самоврядування, наші муніципалітети, які зможуть його оперативно надавати в таку соціальну оренду, наприклад, тим же внутрішньо переміщеним особам. Олена Шуляк наголосила, що створення нового житлового законодавства не лише відповідь на багаторічний запит від українських громадян, а й необхідна умова для отримання Україною 50 мільярдів євро від ЄС у межах програми «Ukraine Facility».